А у Бразилії цієї п'ятниці стануть відомі суперники у груповому етапі футбольного чемпіонату світу. Традиційно 32 збірні поділили на чотири кошики за рейтингом. Утім, навіть серед аутсайдерів усіво можуть бути команди, з якими зійтися в одній групі мало хто хотів би. Безумовно, головними фаворитами нині виступають господарі, бразильці та чинні чемпіони світу Європи збірна Іспанії. Потрапити в одну групу з ними вважатиметься найбільшим невезінням. Однак, навряд чи можна назвати подарунком команди Аргентини, Колумбії чи Франції, котра, до речі, буде аж в третьому кошику. Або англійці переможець нашої відбірної групи також не буде сіяним. Тож Англія легко може утворити справжній квартет смерті, скажімо, з Бразилією, Францією та Мексикою на додачу. У фортуни я хотів би попросити, хіба що вдало місце для наших матчів, адже за рівнем суперників група у будь-якому разі буде складною. Хотілося б зіграти на півночі Бразилії. Там клімат більш тропічний. А Бразилії нині потрібно перейматися не лише через своїх можливих суперників та організацію жеребкування. Будівельники катастрофічно не вкладаються у графік зведення об'єктів. А тут ще на арені в Сан Паулу, де має відбутися відкриття мондіалю. Впав кран. Аварія коштувала двох життів, кількох змарнованих дорогоцінних днів та ще й з. Руйнувала частину конструкції. Роботу відновили лише сьогодні, але обіцяють встигнути до нового року. В'ячеслав Цимбалюк, факти ICTV.